відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Ми боремося за нашу свободу та незалежність щодня та щогодини. Цього тижня українці чекатимуть на позитивне рішення від ЄС про статус кандидатства. І це ще один крок до перемоги України у війні. Ну а поки про головні події на цю годину. Під обстрілами провели посівну і жнивуватимуть, ймовірно, теж під канонаду. Попри війну, фермери Дніпропетровщини продовжують працювати у полях. Стріляли для залякування, катували та грабували. Так жителі деокупованих територій Херсонщини розповідають про знайомство з руським міром. Серцем вдома. До Всесвітнього дня біженців на відкритому серія сюжетів про дніпрян, які вимушено виїхали за кордон, але мріють якнайшвидше повернутися. І про це та інше більш детально. Відкрито грабували, стріляли над головою для залякування та катували. Так розповідають про своє знайомство з руським міром жителі деокупованих населених пунктів Херсонщини. Зараз ЗСУ крок за кроком відтісняють ворога на цьому напрямку і поступово звільняють населені пункти від орків. Але лінія фронту десь у 10 кілометрах, тож до місцевих чи не щодня прилітають подарунки від окупантів. Армія агресора цинічно б'є по цивільній інфраструктурі – будинках культури, лікарнях, школах та житлових будинках. Які історії закарбувались у пам'яті людей та як вони живуть під постійними обстрілами у нашому наступному сюжеті. Потрощені будинки, зруйновані школи, пошкоджені будинки культури та вирви на дорогах. Місцеві розповідають, окупанти до їхнього села не зайшли. Проте їх присутність люди відчувають щодня. В укритті цього навчального закладу могли сховатися всі жителі, каже староста. І хоча місцеві здебільшого не встигали до нього дістатися, він й досі під постійними ворожими обстрілами. Ми не встигаємо до нього бігти. Оце іменно в оце місце точно три рази. Бо поруч, я ж кажу, що укриття, і можливо думали, може тут у мене солдати, може тут у мене люди в укритті. Рашисти гатять з далекобійної зброї фосфорними й касетними боєприпасами навмання. Познайомився з освободітелями і пан Микола. Чоловік зі слізьми згадує, його родина дивом вціліла, коли ворожий снаряд поцілив вночі по його подвір'ю і вщент зруйнував гараж. Ви бачите, що в нас осталося? Це все згоріло. Це і машина в мене, я купив нову, тільки живемо так, ото, як на пороховій дошці. І не тільки ми, всі нас люди тут. Жалко всіх людей. Жалко. Тягнувся весь вік. Пані Марія – жителька сусіднього села, яке побувало в окупації. Жінка каже, рашисти по хатах ходили і мародерили. Зараз вона зі сміхом переповідає одну із зустрічей з орками, але тоді дуже злякалась. Вони кричать «ложись». Ну я не лягла, а стала на коліна. Вони обратно кричать «ложись» і стріляють. Думаю, я як ляжу, так я ж не встану. Хто ж мене піднімати буде в чужому дворі? Я рукою махнула, кажу, я буду лягати. Стріляйте, хоч що хочете робити. Ой, так я тоді я не могла до пам'яті дійти, я так злякалася. А пану Віктору окупанти погрожували публічною стратою. Російські військові дізналися, що він брав участь в АТО. Запроторили до підвалу, але він втік. Далі його разом з дружиною та двома доньками знайомі вивезли до вільного від орків села. Перші, хто зайшли до нас, це ДНР, виходці з ДНР. Ну, це звірі, будемо так м'ягенько скажемо, звірі. Ходили тут, стріляли, всіх на мушки брали, в толпу стріляли, зв'язали мене, кинули в погріб. Вони не учли одного, що вони розбили зразу двері в погрібі, і потім мене туди ув'язнили зв'язаного. Я зумів розв'язатися і туди накивав. У таких умовах жителі цього села на Херсонщині прожили місяць. ЗСУ звільнили населений пункт у квітні. Загалом по цьому напрямку вже з десяток деокупованих сіл. Саме цей шматочок херсонської землі ми вважаємо, ну принаймні ми про це хочемо думати, не дозволив окупанту провести так званий референдум, який він дуже хотів. Люди вже звикли до мирного неба, постійно нас питають, чи збираємось ми звідси відходити. Я кажу, якщо і будемо відходити, то тільки вперед. У звільнених селах Херсонщини залишилось небагато місцевих. Ще на початку окупації люди всіма способами намагалися втекти подалі від ворога. Їх зустрічали і поселяли у громадах Криворізького району. З майже 6 тисяч переселенців, яких там прихистили, переважна більшість саме з Херсонщини. Вони
повністю всім забезпечені – житлом, харчуванням, медичними медикаментами. І працювали з ними і психологи, як і дитячі, так і дорослі. Українські військові кажуть, відступати не збираються. Навпаки, з кожним днем дедалі більше відтісняють окупантів. Не зупиняться, поки остаточно не виженуть рашистів з української землі. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Ще один загиблий через ракетну атаку на нафтобазу у Новомосковському районі Дніпропетровщини. Рятувальники, які приборкують полум'я, практично 2 доби знайшли на місці удару тіло загиблого. Це вже 3-я жертва ворожого обстрілу. Нагадаємо, 18 червня агресор вдарив по нафтобазі 3 ракетами. Загорілися ємності з мазутом та пальним. Наступного дня, коли рятувальники продовжували гасити пожежу, вибухнув один з резервуарів. Через вибух загинув ДСНСник, а у лікарні від масштабу опіків помер працівник підприємства. Ще 8 постраждалих і досі у лікарні, 4 лікуються вдома. Через ракетний обстріл нафтобази та загибель людей поліція відкрила кримінальну справу за статтею «Порушення законів та звичаїв війни», поєднаним з умисним вбивством. Зазначимо, будь-які військові об'єкти на даній території відсутні. Під обстрілами засівали, ймовірно, і збиратимуть під канонаду. Фермери Дніпропетровщини навіть попри війну трудяться у полях. Хоч нерідко вони всіяні снарядами та касетними боєприпасами. Та це наших трударів не зупиняє. Головне – забезпечити країну хлібом. Разом з рятувальниками фермери вишукують російські подарунки. Лише після знешкодження відправляють техніку працювати. Якою ціною аграрії вирощують цьогоріч, дивіться в наступному сюжеті. Він до Дня фермера. Ось це Синельниківські поля. Тут вже встигла налитися озима пшениця. Однак поміж колосся можна зустріти ворожі снаряди. Все тому, що угіддя – обабіч тимчасово окупованих територій Донеччини та Запоріжчини. Поблизу Запорізької області є воронок і по 15, по 20 різні. Є метр в діаметрі, є воронка десь 1,4 метра в глибину, 12 в ширину. За кілька кілометрів запеклі бої. Власник угідь Богдан показує, звідки прилітають російські презенти. Щоразу перед тим, як випускати в поля техніку, чоловік проводить власну розвідку – дроном. Інакше працювати небезпечно. Ось, напевно, на даний момент ось ми знайшли ось першу небезпечну. Ось, бачите. Це свіжий російський снаряд, випущений з граду. Не розірвався. Щоб знешкодити подарунок, фермер викликає рятувальників. На огляд та ліквідацію цього непотребу в саперів кілька хвилин. Працюють вже на автоматі. Готов. А це ще одна небезпечна знахідка – касетний боєприпас. Його російські окупанти випустили з урагану, і він теж не розірваний. Накриває велику площу при висипанні касет, і касети самоліквідовують. Площа ураження десь близько 200 квадратних метрів. Вогонь! Через ворожі снаряди поля Богдана всіяні вирвами, а фермерське господарство перетворили на уламки. Російська армія обстріляла цю територію 30 квітня. Окупанти випустили десятки снарядів різного калібру. Отут був навіс, отут була теж обгорожена територія, тут я вирощував чистих диких свиней. Тут було поголов'я около 28 голов. На даний момент не вижили ніхто. Згоріли 200 тонн зерна, худоба, а ще техніка дощенту. Окупанти гатили майже годину. Через безперервний ворожий обстріл стати до ліквідації пожежі рятувальники не могли. Полум'я було такої сили, що від високої температури погнуло металеві труби. За 40 хвилин російська армія зруйнувала те, що батько із сином будували з 93-го року. Збитки лише попередні, але сума для синельниківських фермерів колосальна – понад 10 мільйонів гривень. Знищені 3 склади, навіс, техніка, само собою, склади, які ви можете бачити, всі зазнали руйнування, всі також, це все треба буде знімати і прибирати. Знищений зал, який у нас новий, ми його тільки 2 роки поставили. Та руки фермери не опускають. Засіяли зо 2000 гектарів пшениці, ячменю, ріпака та соняшника. І вже за місяць планують збирати перший урожай. Більше всього, що ми будемо його поки звалювати у склади, які є, там, підремонтуємо.
А як далі буде ситуація, це все буде залежати від того, як буде розвиватися агробізнес у нас у державі, яка буде логістика. Тому що нам треба самим вивозити, я розумію, на елеватори, а елеватори будуть перегружені, це однозначно. А хранити його тут, коли рядом у нас 3 кілометри Запорізька область і 10 кілометрів у нас Донецька область, все одно обстрілюють. Фермери навіть під обстрілами готові збирати урожай, аби не було продовольчої кризи та голоду ні в Україні, ні у світі. Єдине, чого просять у держави – врегулювати ціни. Бо запропоновані трейдерами 4,5 тисячі гривень за тонну пшениці, каже Юрій, ще й логістика, у той час як собівартість 6 тисяч, нерентабельно. Лада Донець, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». Книга катів українського народу. В Україні запустили сайт з даними про російських воєнних злочинців. Про це повідомив Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Мета проєкту – зібрати факти воєнних злочинів фашистів проти України і тих, хто їх скоїв. На онлайн-платформі вже є дані про 607 росіян, які причетні до злодіян проти українського народу. Кожного ката можна знайти за місцем народження, військовою частиною, віком, а також за територією, де вони чинили воєнні злочини. За даними Генпрокуратури, наразі розслідують понад 1700 справ про воєнні звірства Росії. Це вбивство мирних жителів, мародерство російських військових на захоплених територіях, руйнування цивільної інфраструктури. У майбутньому цю інформацію використовуватимуть у міжнародних судах. Доповнювати книгу може будь-який українець за пошуком «Книга катів українського народу». Їх вимушено розкидало по світу. Вони тікали в пошуках безпеки та мирного неба, а знайшли ще й підтримку на чужині. Від початку повномасштабного російського вторгнення за кордон виїхали понад 5 мільйонів українців. У кожного з них своя історія, свої переживання та досвід. До Всесвітнього дня біженців відкрито розповість історії людей, які покинули рідну домівку. Починаємо наш цикл сюжетів з дніпрянки, яка евакуювалася з дітьми до Німеччини. Як склалося їхнє життя на чужині – дивіться далі. На Новий рік вона загадала більше подорожувати Європою. І ось вже за 2 місяці її бажання здійснилося. Щоправда, за інших обставин. Війна змусила дніпрянку Олену разом із 2 дітьми на початку березня сісти в евакуаційний потяг. У руках декілька тривожних валіз, зібраних завчасно. А у думках, як бути далі. Лише через 2 тижні ми прийняли рішення виїхати з України, і шлях цей продумали так, що будемо їхати в Угорщину. Відразу, коли я почала планувати евакуацію, я планувала її так, що треба їхати туди, де вже хтось у тебе є знайомий, хто щось узнав, хто може тобі десь допомогти. І тому ми поїхали в Угорщину. 3 дні у дорозі, 10 людей на одне вагонне купе та бажання скоріше опинитися в безпеці. Останнє найбільше давало сили дніпрянці Олені. І ось, попри втому та страх, родина дісталася пункту призначення – угорського міста Хайдусобосло. В Хайдусобосло ми залишилися з 14 березня до 5 травня. За цей час ми винаймали житло, платили за нього самостійно. Хайдусобосло – це таке курортне містечко, в них починався сезон, і житло 2 рази ставало дорожчим. Тому було прийнято рішення їхати далі. Наступна зупинка – Німеччина. Тут, у маленькому селищі з населенням у 700 мешканців, Олена з дітьми залишилася. Родину вразила гостинність німців. З деякими навіть вдалося потоваришувати. Німецька волонтерка, яка розмовляє виключно німецькою мовою, фрау Кльос, нам допомагає тут. Вона відвозила нас на своєму власному автомобілі, щоб ми зареєстрували наше місце проживання. Відвезла нас до магазину, де ми змогли купити більше продуктів, більш важкі сумки і підвезла нас додому. Це дуже важка ситуація, і якщо я сама була біженкою, то відчувала би себе дуже самотньо та невпевнено. А для України я бажаю тільки миру. Відтак родина повністю перейняла в німецьке життя, а у ньому довелося стикнутися із ще одним випробуванням – цінами. Купувати ми стараємось продукти з ось такою позначкою –
Гутенгюнстіг. Це означає дешево, але якісно. Ну і приблизно ціни на продукти. Фарш свини 600 грамів 3,30 євро. Куряче філе 600 грамів 5,99. Дуже дорогі овочі і фрукти. Кілограм помідорів приблизно 2 євро. Яблуки 3,350. Якими б не були привітними люди та красивою архітектура, душа болить за рідною країною, каже Олена. А довга розлука з батьківщиною наштовхує на думки. І цінності помінялися. І саме головне, що є у нас, це наша країна, це наше життя. Не повинні страждати діти, не повинні гибнути люди. Я пишаюся мужністю наших чоловіків, тих чоловіків, які на передовій, волонтерами. Тепер Олена обережніша зі своїми бажаннями, але одне все ж таки загадала – скоріше опинитися вдома. І цього разу його здійснив не злий чарівник, а добра фея. Вже декілька днів Олена разом з дітьми в рідному Дніпрі. Каже, розлука була довгою та важкою і сподівається наступного разу відвідати Європу за більш сприятливих обставин. Дар'я Пшенична, Євген Каценко, OpenNews, телеканал «Відкритий».$1,200,000 – ці гроші одна з найбільших світових криптобірж виділила на допомогу переселенцям. Аби отримати кошти, українцям слід пройти верифікацію в одному із запропонованих на сайті фондів, а також подати заявку на електронну адресу. Виплати надходитимуть впродовж 3 місяців на криптогаманець, а потім їх можна вивести на банківську картку. Приблизно $75 на місяць. Зазначимо, криптобіржа вже допомогла більш як 1700 українцям, які вимушено виїхали до країн Європейського Союзу. Ці виплати стали можливими завдяки співпраці криптобіржі та Мінцифри. У планах допомогти і 5 тисячам біженців з України. 21 автівка готова до відправлення. Колону з гуманітаркою для України організували у Латвії. Усе завдяки пожертвам, зібраним на музичному Осокінському фестивалі. Його організували латвійський піаніст Андрій Осокін та латвійська співачка українського походження Катріна Гупало. Загалом із початку російської військової агресії з Латвії в Україну вже відправили понад 400 автівок – позашляховиків, пікапів та мікроавтобусів. Нині їх використовують наші Збройні сили та тероборона. Кращі мелодії Шуберта, Шопена та Моцарта лунали на підтримку України. У лондонському костьолі усіх святих всесвітньо відомий піаніст Ешлі Фріп виступив із благодійним концертом. Впродовж 2 годин британський музикант віртуозно виконував відомі композиції. Вони не залишили лондонську публіку байдуже. Інструмент музиканта прикрашав український прапор, а слухачі, які прийшли на концерт, прихопили з собою синьо-жовті стрічки та інші українські атрибути. Наступний концерт Фріпа у Варшаві. А в Кам'янському відбувся творчий вечір народної артистки України Ади Роговцевої. Разом з легендарною акторкою на сцені виступила народна артистка України Лариса Руснак та заслужена артистка України Світлана Орліченко. Виставу зіграли благодійно на підтримку ЗСУ. Зазначимо, Ада Роговцева 8 років їздить по українських містах, селах, військових частинах, аби своїм словом підбадьорювати людей та вселяти надію. Свій виступ Ада Миколаївна розпочала цитатою української поетеси Ліни Костенко: «Коли починається смерть культури, настає культура смерті». Акторка розповідала життєві історії про себе, найрідніших людей та янголів, яких зустрічала по життю. Про доньку, покійних сина і чоловіка, Лесю Українку, Івана Миколайчука і навіть про прибиральницю і пожежника з рідного театру. Зараз поняття театр класичний, театр музичний, пластичний, ляльковий, дитячий, стерте як таке. На сьогоднішній день у нас 113 лютого, а в багатьох 3113 лютого. І поки не працювала камера, ви запитали, як можна переживати емоції. Отак і можна, коли шкіра піднімається дибки, бо ти не хочеш розбиратися в значенні слів «театр військових дій». Я тепер після цієї вистави маю той оплот надії, яка дала ця вистава, і дала ця неймовірна група і безпосередня Ада Роговцева.
Зібрали понад 50 тисяч гривень для українських військових. У Дніпрі пройшов благодійний легкоатлетичний крос у тунельній балці. Разом до перемоги. Він частина масштабного спортивного проєкту на підтримку військових «Спортнаступ». Організатори змагань – Федерація легкої атлетики та біговий клуб «Старт Дніпро». На змаганнях учасники долали три дистанції – 2, 4 та 8 кілометрів. Були також дитячі забіги. На захід зареєструвались понад 200 учасників, які зробили благодійні внески на потреби захисників. Усі зібрані кошти передали до Фонду оборони країни. На них придбають дрони для військових. Біжалось дуже добре. Ну, деякі місця були такі більш тяжкі, але в основному траса хороша, я ту трасу я знаю. Були траси посложніше. Ну, біжалось дуже добре, атмосфера чудова. Праздник все-таки, хоч під час війни, але праздник біговий. Встреча з біговими друзями, тобто настроєння хороше, бодре. Чекаємо перемоги нашої армії. Побіг присвячений був до перемоги нашої армії. Вот, поэтому не принять я не мог участие, поэтому принял. Такі офлайн змагання, люди дуже скучили, спільнота бігова скучила за ось такими заходами. І звісно, що сьогодні будуть і переможці, призери, але сьогодні всі учасники вже є переможцями, тому що є можливість зібратися і зробити гарний внесок до нашої перемоги. У нас крос так і називається «Разом до перемоги». Коли ми дізналися про ініціативу департаменту «Спортнаступ», коли всі види спорту можуть якось допомогти та зібрати кошти, ми, не вагаючись, відразу приєдналися до цього. Убер повертається до Дніпра. Це стало можливим після перемовин міського департаменту транспорту з перевізником. Нагадаємо, Убер припинив свою роботу по всій Україні з початком війни. Поновлення роботи – це добра новина не лише для містян. Компанія презентує дніпровській громаді 1000 промокодів на безкоштовні поїздки. Частину з них вже передали до координаційного штабу волонтерів Дніпра. Така допомога дозволить економити на паливі та вчасно виконувати задачі, кажуть волонтери. Щодня у середньому штаб здійснює до 30 виїздів. Бувало і до сотні поїздок на день. В знак плідної праці та солідарності компанія Uber дарує Дніпровській територіальній громаді промокоди на 1000 безкоштовних поїздок. Сьогодні частину цих промокодів ми передамо до координаційного штабу волонтерів міста Дніпра. Іншу частину ми передамо працівникам критичної інфраструктури для забезпечення інших функцій з метою перевезення працівників. Зазвичай це буде переміщення якихось гуманітарних пакетів з їжею, там, може, медикаментів для временно переміщених осіб, для людей похилого віку, може, десь там бійці якісь госпіталі потребують доставити прямо до койки. Це люди з цим впораються. Вони закроють більше, ніж 50% мілкого, да, того, де ми можемо не успівати. Це як палочка-виручалочка. Наш паровозик не успіває, ми раз на сусідній перекинули, він довез. Попри війну, пляжі у Дніпрі не порожні. Відпочивальники вже юрмляться поблизу води, навіть не звертаючи увагу на заборону та попереджувальні таблички. Тим часом рятувальники з водолазами влаштовують для плавців майстер-класи, аби в разі чого вони змогли самостійно допомогти потерпілим. Що треба знати і де в області є відкриті офіційні місця для купання, дивіться в нашому матеріалі. Із води дістають людину, вона буцімто наковталась води та не дихає. Їй фіксують голову на випадок, якщо зламана шия. Такий майстер-клас на Монастирському острові для дніпрян проводять водолази разом із волонтерами Червоного Хреста. Далі рятувальники змінюють локацію та вже на манекені навчають іншим прийомам. І кажуть, дістати людину тільки пів справи. Куди важливіше – вміти її реанімувати. 28-29. Паузи між компресіями не повинно бути більше 10 секунд. Для тих, хто засвоїв урок – приз. Корисні поради. Розповідають, як допомогти людині із сонячним опіком. Намочити холодний компрес, приложити на ранку і лежиш. Опустить в прохладную воду на 20 минут место ожога. Ни в холодную, ни в коем случае не брать лед.
Таку акцію цього літа у Дніпрі влаштували вперше. Розповідають рятувальники, планують проводити ще з місяць. Зараз кажуть, це важливо, бо через воєнний стан пляжі у місті не відкриті. А це означає... На пляжах на будь-якому відсутні пости рятувальників, медиків. На цих пляжах ми не зможемо отримати ніякої оперативної та швидкої допомоги. Утім, відпочивальників це зовсім не лякає. А куди ще ходити літом? Море закрите, нікуди не йде. Просто іскупаюсь немножко і пойду. Не боюсь, я у берега. Жарко, хочеться. Людей, які юрмляться на пляжі, вже дійсно багато, зазначають у поліції. Та відпочивальників за порушення не штрафують. Ми попереджаємо людей, нагадуємо про те, що пляжі зачинені, вони не відкривались, тому небезпечно проводити тут час, тим паче купатись. І як ми бачимо, дорослі приходять з дітьми, ми також звертаємо на це увагу, щоб діти були в безпеці. Утім, безпечні пляжі, тобто відкриті, є. Щоправда, в області. Одне з місць для купання у Верхньодніпровську, друге – у селищі Дніпровське. Тож екстрені служби закликають, якщо й пірнати, то тільки в дозволених місцях. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий». Вірка Сердючка, Оля Полякова та Казка. Цих зірок незабаром можна буде почути у дніпровській підземці на фесті «Без віз, без війни». Цими вихідними у метро був цирк. Програму готували артисти-переселенці. Серед них і клоун з Рубіжного, і дресирувальниця з Луганська. Що у планах прес-центрі відкритого, розповів директор КУСТу Вадим Гефтер. Громадська організація – головний хедлайнер культурних подій у Дніпрі. Зараз ведуть переговори з Казкою. Значит, как это ни парадоксально, высказала желание, и, ну это прям не намеки, это все в работе. И Верка Сердючка, и Оля Полякова, все хотят, и они ждут. Да, и это все в процессе, я думаю, что мы не разочаруем дипломского зрителя, даже, может быть, и удивим. Інформація наостанок. Дощ, грози та навіть град. На Дніпропетровщині очікується погіршення погодних умов. Про це повідомили у регіональному центрі з гідрометеорології. Синоптики прогнозують погодні негаразди вже від завтра і аж до вихідних. Тож рятувальники просять містян бути уважними і за крайньої необхідності не виїжджати далеко у негоду. На цьому в мене все. Дякую, що залишаєтесь з відкритим. Українська сміливість надихає світ. Слава ЗСУ, слава Україні. Тримаємося разом. We'll be right back.